Пекельна ніч для українців. Спалене авто, борця з корупцією, обережно аварійний міст, рай для корів та нічні пригоди у звіринці. В ефірі ТНМ «Підсумки», в студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми. Пекельна ніч. В Україні на Вінниччині вибухнув склад боєприпасів. Евакуювали понад 30 тисяч людей. Лихі 90-ті повертаються. Просипається машина, горіт. Миколаївському чиновнику спалили авто. Поліція розшукує горе-підпалювача. Децентралізація по-баштанськи. Бюджет громади поповнюється насамперед за рахунок фермерських господарств та об'єктів промисловості. З'являються нові соціальні майданчики. Влучне спортивне обладнання допомагає опанувати своє тіло, сприяє фізичному розвитку. У Баштанці тепер абсолютно нові спортивні майданчики. Усе відповідає вимогам безпеки. Рай для корів. Раніше надої з однієї корови був 10-12 літрів. Відтепер з новим обладнанням він збільшився в 2 рази. Канадські тваринники допомагають миколаївським селянам розвивати власний бізнес. Велика та потрібна справа. Кров, яку здали донори мікрорайону Варварівка, буде закладена до банку крові, а вже за 180 діб вона може врятувати комусь життя. Як лікувальний засіб, у багатьох випадках компоненти і препарати крові нічим замінити не можна. А єдиним джерелом крові є тільки здорова людина – донор. Отже, пожежі та серії вибухів на військовому складі у Вінницькій області – топ-тема від вівторка. Майже тиждень минув від оголошення надзвичайної ситуації. За офіційними даними, пожежа та вибухи на артскладі поблизу райцентру Калинівка зашкодили здоров'ю 2 осіб. Проте понад 30 тисяч громадян були змушені покинути власні домівки. Далі Ганна Бадіна розлогіше. Склад боєприпасів Збройних сил України розташовано в 20 кілометрах від Вінниці. Близько 10-ї вечора минулого вівторка жителів Калинівського району ошелешили потужні вибухи та зарево від масштабної пожежі. Виїжджати люди почали ще вночі. Пункти прийому організовані в найближчих селах Калинівського району. Це і Черепашинці, і Гущинці. Це зона 15-20 кілометрів від місця локалізації. Також в Вінницькій районній лікарні розгорнутий штаб прийому мешканців. Хто не потрапив у першу хвилю евакуації, ховалися вдома. Вже на ранок їх доправляли до Вінницької лікарні та школи. Вивалися снаряди в часі. Пошли коло самої хати рвалися. Побивало вікна, двері. Очима скинуло з ліжка. То яка ліка першої групи. У нас в моїй сестри син робить пожарки. І його визвали моментально на цю біду. І він, швидко сестра нам подзвонила, що ховайтесь по підвалах, бо така-така то біда. Ми ті спустились в підвал. Це було 10 годин вечора. Згідно заяви міністра оборони Степана Полторака, в Калинівці було близько 83 тисяч тонн снарядів. Знищено пожежу – близько 32 тисяч тонн. Слідчі почали відпрацьовувати 4 основні версії детонації боєприпасів на території арсеналу, які знаходилися в сховищах та майданчиках відкритого зберігання. На даний момент версія про застосування безпілотного літального апарату свого підтвердження не знайшла. Кримінальне провадження порушено за статтею 113, це диверсія. А поки шукають винних, уряд вже виділив 100 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Ми профінансуємо все в повному обсязі. Все, що було зруйновано, буде відбудовано. Сьогодні я поставив чітке завдання всім місцевій владі визначити конкретно відповідальних осіб за кожне село, за кожну громаду, для того, щоб максимально швидко забезпечити виконання робіт. Для постраждалих містяни-селян збирають гуманітарну допомогу і небайдужі миколаївці. Ребята сказали, що є теплі речі, тобто людям є де знаходитися, але потрібні средства гігієни, тобто потрібні ще там, ну, карімати банально, де жити, їх розсилили по школам, ну а там потрібно на чому-то спати. Тобто, ну і в такому контексті почали працювати, об'явили в наших соцсетях, що потрібна гуманітарна допомога. Серед волонтерів одразу відгукнулися постійні помічники. До гуманітарних пунктів Нацкорпусу у Калинівці відправляють і продукти харчування, і засоби гігієни. Свою лепту ми теж намагаємося внести, тому що, ну, так як у нас більшість хлопців в нас корпусі Ніколаївському воювали, то есть ми бачили це вже на передовій, то есть чим грозять такі, ну, наслідки,
і чим потрібно в першу чергу допомагати людям. Кілька днів рятувальники піротехніки продовжували гуманітарне розмінування населених пунктів і територій. Загалом до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації було залучено близько 2000 осіб та 345 одиниць техніки. На початок вихідних понад 6000 абонентів вже підключено газопостачання, а з понеділка у навчальних закладах Калинівського району планують частково відновити освітньо-виховний процес. Роботи з відновлення будинків та приміщень тривають. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, ТНМ, підсумки. Тим часом у Миколаєві перевірять склади з боєприпасами після подій у Калинівці. Про це говорили депутати на черговій сесії міської ради. Окрім того, міський голова Олександр Сінкевич дав протокольне доручення підготувати звернення до обласного управління ДСНС та командира Миколаївського гарнізону з проханням провести перевірку стану протипожежних заходів і сигналізації в портах. І цього тижня Миколаївщина попрощалась ще з одним захисником. 23 вересня 2017 року в районі проведення антитерористичної операції на сході України загинув боєць 1-го гірського штурмового відділення військової частини А-3715, 26-річний Роман Довгий із Первомайська. Роман отримав смертельне кульове поранення на Луганському напрямі біля Новоолександрівки. Як повідомляв прес-центр штабу АТО, близько 4-ї години ранку бойовики відкрили по позиціях ЗСУ вогонь зі стрілецької зброї. Поховали героя на міському кладовищі. На Rapid Trident 2017 розпочалася активна фаза навчань. Маневри в режимі реального часу відображаються на моніторах операторів Центру імітаційного моделювання. Закордонних гостей своїми досягненнями вражали не тільки досвідчені українські бійці, але й наші військові програмісти. Українська комп'ютерна система «Дельта» не тільки повністю сумісна із натівськими аналогами, але й за параметрами захищеності та легкості управління на крок попереду. Отже, далі – наші колеги з військового телебачення. Навчання Rapid Trident 2017 набирає обертів. Постріли, гул моторів, вибухи та звуколопати гелікоптерів на Яворівському полігоні не затихає ані на секунду. Військові аташе з півсотні країн уважно спостерігають, як український спецназ знищує диверсійну групу противника, а після успішного виконання завдання залишає поле бою на вертольоті Мі-8. Маневри в режимі реального часу відображаються на моніторах операторів Центру імітаційного моделювання. Змінення в обстановці відбуваються в режимі реального часу. Командири підрозділень управляють своїми підрозділеннями при допомозі програми GCATS, передають всю інформацію нам. У цій військовій грі штаб 30-ї механізованої бригади опинився в складній ситуації. Офіцерам необхідно зупинити прорив потужного угруповання противника. Лінія біла, де зараз держить оборону 95-та бригада. Сили 30-ї бригади зараз знаходяться в районі зосередження, відновлюють боєздатність. Противник прорвав оборону. Підступним противником керує цей американський капітан. Незважаючи на те, що в руках його групи майже нескінченні ресурси – танки, гелікоптери та сотні солдат – українці чинять запеклий опір. Наша задача була захопити Львів, але ми зустріли серйозний опір підрозділів України, Польщі та Литви. Декілька моїх батальйонів вже не боєздатні, адже втратили багато особового складу. Тим часом українська бригада вирішує не дати противнику оговтатися. Механізовану роту перемістіть в 97-5, там зараз прорив буде. Міжнародний штаб дає команду підрозділам у полях підтримати контрнаступ. Серед них і мінометна батарея 95-ї бригади. Це вмілі бійці із досвідом бойових дій. Головна мета – це знищення живої сили противника, ймовірної, яку ми тут виконуємо. Попадали, знищували мишені, все проходило нормально. Як і вдень, так і ночі. Дуже грізна зброя, нищівна, нищить все на своєму путі. Лучше під такі не попадати. Артилеристи-десантники під час навчання мали можливість не тільки продемонструвати клас, але й позмагатися із колегами з США. Перемогли. Суть змагань була в тому, щоб привести міномет до бою, навестися полупрямою наводкою. Американці були здивовані, тому що вес у нас тяжчий міномета, у них легший.
Закордонних гостей своїми досягненнями вражали не тільки досвідчені бійці, але й наші військові програмісти. Українська комп'ютерна система управління військами «Дельта» не тільки повністю сумісна із натівськими аналогами, але й за параметрами захищеності та легкості управління на крок попереду багатьох з них. Саме на українській системі офіцер зі Сполучених Штатів продемонстрував міністру оборони України, як в режимі реального часу у Флориді армія ліквідує наслідки руйнівного урагану «Ірма». Американський спеціаліст у захваті від української розробки. Дельта повністю відповідає комп'ютерним протоколам НАТО, використовує графічну символіку НАТО. Тут є ява-чат для обміну повідомленнями в бойовій обстановці. Система має вбудовані протоколи захисту від зовнішнього втручання. Тим часом Rapid Trident переходить до активної фази. Поля та військові містечка Яворівського полігону перетворюються на територію уявної країни, а міжнародні сили спробують себе в протистоянні найлютішому за всю історію цих навчань – гібридному ворогу. Олексій Мазурін, Владислав Лісовий, В'ячеслав Назаренко. Військове телебачення. У Миколаєві відбувся перший випуск військовослужбовців-контрактників, які пройшли навчання за програмою «Курс лідерства базового рівня» в Центрі підготовки сержантського складу Військово-морських сил Збройних сил України. Сертифікати про проходження курсу отримали 40 випускників. Центр підготовки сержантського складу є першою військовою частиною Військово-морських сил України, яку очолює мічман, і в якій майбутніх сержантів і старшин готують інструктори виключно старшинського складу за принципом НАТО. Сержант готує сержанта. Оцей курс, який проданий вже оцими 40 військовослужбовцями, вони внесли відповідно в себе ті, здобули ті знання, отримали практичні навички, і ці навички будуть втілюватися безпосередньо вже в військових колективах. Сьогоднішній день – це дуже важлива подія для наших Збройних сил, це майбутні командири, як у нас, у них в Сполучених Штатах Америки називають хребтом армії. І це дуже важливо навчати саме хребет армії, який є становою всього організму наших Збройних сил. У Миколаєві спалили автомобіль директора антикорупційного департаменту Андрія Єрмолаєва. Сам автомобіль вигорів вщент, дісталася і сусідній машині. Інцидент чиновник пов'язує насамперед з професійною діяльністю. Це автомобіль Nissan Qashqai 2008 року випуску. Вірніше, все, що від нього залишилось після нічного загоряння. Про те, що палає автівка, Андрій Єрмолаєв сповістили сусіди. Сталося це приблизно о 4-й ранку. Питались там такими, ну, от автомобільними огнетушителями потушити, звісно, не справились, тому що вже хорошо горіло. Вогонь швидко розповсюдився по салону. Палало заввишки 2 метри. Про це свідчать чорні відмітки на поруч розташованому заборі. Пожежа найбільше пошкодила передню частину автомобіля. Все розплавилось, а чим тільки корди залишилися, ручки на дверях поплавилися, все поплавилося. Сам двір тієї ночі був зачинений. Потрапити всередину можна лише перелізши через огорожу. Нині правоохоронці вилучили запис з камер відеоспостереження. Навіть не знаю, як би, хто би і що би мог, але зв'язую, звісно, прежде всього з роботою. Просто як би, ну, дуже велике кількість там і документів, все проходить, всього не упомниш. Можливо, там кого-то там знесли кіоск, там зрізали бікборд. Якось не продлили розрішення. Ну, мало ли. Колеги та друзі Андрія Єрмолаєва розцінюють нічний підпал як попередження. Для мене це, я розцінюю, як давлення на нього, на його департамент, місць за його роботу. Світлана Таранова товаришує з Андрієм. Про пожежу дізналась від потерпілого і відразу приїхала на місце. Від побаченого жінка у шоці. Я чекаю, що вони знайдуть не тільки виконавця, а й реального заказчика, який все це зробив. І в подальшому будуть предотвращати це до поджогів, до нападінь, до збійнь, до вбивств. Андрій Єрмолаєв очолює департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції у Миколаївській міській раді. Останнім часом департамент проводить потужну роботу, сконцентровану на боротьбі з незаконними забудовами та самовільно розміщеною рекламою.
Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Причина пожежі встановлюється. Наразі слідчі дії тривають, поліцейські встановлюють обставини палотранспортних засобів, чи був це підпал дійсно. Відповідно очікуються результати відповідних експертиз, куди були направлені смиви та продукти горіння транспортних засобів. Якщо виконавця знайдуть, то йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Наталя Приходько, Олександр Пан, Олександр Попов, ТНМ. Підсумки. Обережно аварійний міст. Декілька депутатських комісій та сесій міської ради обговорювали проблемне питання Варварівського мосту. Наразі водна переправа знаходиться у аварійному стані. Коштів на ремонт поки що немає. Про варіанти вирішення проблеми знає Олександр Гордієнко. Рух мостом було відкрито у 1964 році. Унікальну за своєю конструкцією переправу довжиною понад 750 метрів наразі перетинає понад 30 тисяч автомобілів за добу. Більшість з них – вантажівки, нерідко перевантажені, що безпосередньо позначається на технічному стані як опір мосту та конструкції в цілому, так і на дорожньому покритті, яке востаннє ремонтували в 2004-му. Необхідність капітального ремонту однієї з найважливіших транспортних артерій міста констатували ще близько 10 років тому. Таким чином, депутатським корпусом були направлені звернення до вищих органів влади. Результатом даних звернень стало лише те, що держава взяла на себе покриття наших мостів Південно-Бузького та Інгульського мостів. При цьому на плечі місцевого самоврядування залишилося безпосередньо самі конструкції мостів. Але, як виявилось, на ремонт наземних та підводних елементів конструкції у місцевої влади не вистачає коштів. Цьогоріч влітку було здійснено ще одне обстеження мосту. За попередніми підрахунками, для розробки проєктно-технічної документації та самого ремонту необхідно майже 150 мільйонів гривень. Суттєвих незручностей владі водіям та жителям міста додає обмеження руху на час ремонтних робіт або взагалі перекриття мосту, де також багато нюансів. Без Укравтодора изменить что-либо мы не можем. То есть самостоятельно принять решение по международному коридору и его закрыть или хотя бы уменьшить до 20 тонн практически это невозможно. Ибо схемы организации движения как таковой просто в данном случае не существует. Альтернативний варіант – обмежити рух. Але і тут є своє підводне каміння. Наприклад, понтонна переправа. Ми звернулися до Міноборони стосовно побудови понтонної переправи. Поки зараз цим потрібно займатися, у тому числі попереду в нас зима, а ви знаєте, всі понтонні переправи на час зими демонтуються. При обмеженні руху транспорту також необхідно здійснювати спеціальні роботи на самому мості та на під'їзних шляхах. Для того, щоб провести необхідні заходи з обмеження, а саме нанесення розмітки, нанесення знаків, переформатування світлофорних об'єктів, необхідно певний час. Тому один місяць на проведення цих заходів стосовно переведення і організації ревесного руху. Також планується встановлення вагових комплексів на під'їзних шляхах. Наразі департаментом ЖКГ ведуться перемови з правозахисними органами, які будуть контролювати дотримання процедури зважування вантажівок. Депутатами Миколаївської міської ради написано звернення до Кабінету міністрів, в якому йдеться, що аварійний Варварівський міст потребує негайного ремонту, реалізація якого обійдеться 148 мільйонів гривень. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, Олександр Пан, ТНМ «Підсумки». Децентралізація по-миколаївськи. Об'єднання територіальних громад – це процес не задля об'єднання, а задля розвитку. На цьому наголошують ініціатори реформи. Люди обирають місцеві ради та їх голів. Їх повноважують вирішувати більшість важливих питань. Органи місцевого самоврядування відповідають за шкільну і дошкільну освіту, охорону здоров'я первинного рівня, це поліклініки та ФАПи, заклади культури, благоустрій, освітлення вулиць, стан доріг –
прибирання, громадський порядок і багато інших важливих повсякденних питань. Отже, суть реформи – це віддати право самостійно вирішувати всі ці питання громаді. Наслідки децентралізації – позитивні чи негативні? Як розвивається інфраструктура ОТГ після прийняття реформи та які результати приносить місцеве самоврядування? Дізнавались на прикладі Баштанської ОТГ. Баштанська міська об'єднана територіальна громада утворена 12 вересня 2016 року. До її складу ввійшли 26 населених пунктів. Перший заступник Баштанського міського голови розповідає, на сьогодні вже вдалося реалізувати першочергові завдання громади. Ми вже повністю завершили формування структури штату громади. Завершили прийом передачі всього майна – це закладів культури, закладів освіти. Ми вже фінансуємо їх за рахунок свого бюджету. Бюджет громади поповнюється насамперед за рахунок фермерських господарств та об'єктів промисловості. Агромашсервіс, сирзавод, птахофабрика, хлібокомбінат, Зоря Інгуву – найбільші підприємства Баштанки. Вони ж і донори місцевого бюджету. Постійно здійснюється розвиток, постійно вони шукають нові ринки збуту, постійно модернізують свої підприємства і, в принципі, є основними бюджетотворючими підприємствами. Коштом громади збудували три спортивні майданчики. Тут є гойдалки, гірки, тренажери для рук, ніг та пресу. Планують додати паркове освітлення, аби спортсменам було зручно займатися у вечірній час. Щовечора тут, починаючи від маленьких, які на площадці, на дитячій, завершуючи нормальними з дорослими хлопцями, які займаються на тренажерах. Тренажери багатофункціональні, тут можна і прокачати різні групи м'язів, тому користуються попитом. Влучне спортивне обладнання допомагає опанувати своє тіло, сприяє фізичному розвитку. У Баштанці тепер абсолютно нові спортивні майданчики. Усе відповідає вимогам безпеки. Пані Людмилі 35. Має двох донечок 13 та 6 років. Коли є вільний час, йдуть на новий майданчик. Переконана, що привчати дітей до спорту важливо з маличку. Це розвиток дитини як фізичний, так і психологічний. Вони тут спілкуються з дітками, граються, розвиваються, дихають повітрям. Позитивні наслідки відчули і баштанські медики. У центральній лікарні з'явилось нове відділення – нефрологія та діалізу. Тут є все необхідне обладнання для надання допомоги людям з нирковою недостатністю. На даний час у нас діалізний зал, 4 ліжка, 4 апарата штучної нирки, є система водопідготовки. Ми обслуговуємо на даний час 10 хворих. До громади увійшли 8 старостинських округів, один з них – Плющівський. Тут є будинок культури. Співробітник організував 5 гуртків. Відвідують їх 92 людини. Зараз у закладі тривають ремонтні роботи. Громада виділила 54 тисячі гривень. В грудні минулого року ми виграли обласний проект. Це заміна 12 вікон, двох дверей і підвісна стеля в глядацькій залі. Зараз ми реалізовуємо цей проект. Є в Плющівці й дитячий садок «Пролісок». Цього року тут придбали пральну машину, холодильник та бойлер, поклали плитку на ганку та замінили 23 вікна. Проте громада виділила кошти лише на два з них, розповідає директор дитячого садка Любов Кодак. Переважно з ремонтом допомагають спонсори та батьки. Наразі ж є потреба у реконструкції даху. Ця криша дуже давно ремонтувалася. Вона навіть протікає, наразі вона протікає. Да. Цю проблему вже всі знають, проблему ми цю давно піднімаємо. Частково з батьками ми ремонтували кришу, але як батьки не спеціалісти, вони поремонтували, вона знову протекла. Нині активісти Баштанської громади розробляють стратегію розвитку на 2018-2025 роки. Порушують питання ремонту доріг, вибору опорної школи та розвитку зеленого туризму. Також хочуть, аби на робочих місцях було якомога більше молодих фахівців. Світлана Кльосова, Олександр Пан, ТНМ «Підсумки». І ми продовжимо тему децентралізації та регіонального розвитку. І сьогодні до нашої студії завітав гість – це Микола Дурман, експерт з регіонального розвитку. Добрий вечір, я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. Давайте ми розкажемо нашим телеглядачам, чи є якісь результати, підсумки регіонального розвитку, власне, на Миколаївщині. І потім ви нам розкажете про, на якому місці саме, власне, наша Миколаївщина. Чи є якісь результати? Добре, дякую. Можу сказати, що альтернативи децентралізації вже немає. Справа у тому, що ми рухаємося в цьому процесі доволі великими кроками. І на даний момент вже є певні результати, є певні досягнення. Є певні досягнення і в Миколаївській області, є певні досягнення і по всій Україні.
Можу сказати, що в загальному рейтингу по децентралізації, який зводить Мінрегіонрозвитку, Миколаївська область знаходиться зараз на 10-му місці. Тобто ми більше середини України. Якщо розповідати про те, які досягнення є на Миколаївщині, то можу сказати, що на сьогодні у нас створено 20 об'єднаних територіальних громад. Ще готуються 3 громади до об'єднання. Пан Микола, за який це час створено? Це за час, починаючи з 2015 року. В 2015 році була створена перша Куцурубська об'єднана територіальна громада. В 2016 році було створено ще 18 громад. Зараз у нас є, в 2017 році створена Дорошівська ОТГ. І зараз готуються 3. І ще в наступному, на 2018 рік, у нас дуже великий заділ. І там може бути доволі багато об'єднаних громад, які об'єднаються і дадуть поштовх до розвитку. Ось ці 20 громад, вони були створені за десь 2 роки. За два роки. Якщо порівнювати ось ці 20 громад, як процес це відбувався? Може, в одній громаді він легко відбувся, в іншій громаді трошки більше часу. Від чого це залежить? Насправді, цей процес, процес об'єднання громад, доволі суттєво відрізняється від однієї громади до іншої. В залежності від того, насамперед, чи є бажання у людей і у влади на місцях об'єднуватися, і від кількості громад. Тому що, наприклад, об'єднати, у нас є громади, які об'єднують по 23 населених пункти, узгодити між ними інтереси цих населених пунктів доволі складно, і тому бувають доволі довгі перемовини. Бувають громади, які об'єднують в собі 2-3 населених пункти, там об'єднання проходить доволі швидко. Якщо коротко, пан Микола, які плюси об'єднання громад для місцевого населення? Ну, для місцевого населення це перш за все можливість розвитку. Тому що держава стимулює об'єднані територіальні громади і стимулює ті громади, які ще не об'єднались до об'єднання, через надання їм певних преференцій. Наприклад, основна із таких преференцій – це те, що об'єднані територіальні громади користуються в бюджетному процесі всіма правами, які раніше належали, ну і зараз належать містам обласного значення. Тобто фактично це дуже великі повноваження в частині надходження коштів і в частині розподілу коштів. Наприклад, громаді залишається 60% ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, які раніше належали районним центрам. Можу сказати, що у порівнянні з 2016 роком до серпня у нас є статистика. Так от, у порівнянні з січнем-серпнем 2016 року і січнем-серпнем 2017 року перевиконання доходів бюджетів об'єднаних територіальних громад складає 140 мільйонів. Тобто ми як брали? Брали доходи громад, які входили, які тепер входять до ОТГ, сумували, і тепер доходи об'єднаних територіальних громад. Так от, перевищення на 140 мільйонів або майже в 3,5 рази. Тобто в 3,5 рази зараз у громади залишається більше коштів на розвиток. Крім того, держава дає громадам ще такий інструмент, який є тільки у об'єднаних територіальних громад. Це державна субвенція на розвиток інфраструктури. За допомогою цієї субвенції можна ремонтувати дороги, можна ремонтувати школи, можна ремонтувати дитсадки, медичні. Тобто це все те, що складає інфраструктуру. Якщо ми кажемо, що 20 років незалежності та навіть раніше дуже мало вкладалося гроші в розвиток інфраструктури, то саме на цьому етапі ми можемо казати, що, наприклад, на Миколаївську область у 2017 році виділено майже 90,5 мільйонів гривень саме на розвиток інфраструктури. І наші громади беруть ці гроші і на них покращують якість водопостачання і водовідведення, покращують енергоефективність шкіл. А скажіть, сама громада вирішує, на що будуть виділені кошти? Да, кожна громада складає свій план соціально-економічного розвитку на рік, а зараз на 3 роки. І це обов'язкова умова децентралізації складати у цей план? Ні, це обов'язкова умова отримання субвенції. Тому що держава каже наступним чином, ми можемо дати вам гроші, але ми хочемо, щоб ці гроші ви витрачали планово. Тобто заплануйте те, що ви хочете, зробіть план соціально-економічного розвитку таким, як ви хочете, як ви бачите розвиток своєї громади, і на ті цілі, які ви закладете в цьому плані соціально-економічного розвитку, ми даємо вам гроші.
Скажіть, будь ласка, оці плани мають складати ж фахівці, адже люди, як то кажуть, звичайні люди, які проживають у тій чи іншій громаді, вони неосвічені, звичайні люди. Має там бути команда фахівців на місцях. Yeah. Як ці команди створюються, чи є якась підтримка інформаційна, власне? Так, да, ну я представляю центр розвитку, Миколаївський центр розвитку місцевого самоврядування, який діє за підтримки програми «ЮЛІД вперед з Європою» і створеною це. Про те, щоб далі розвивався офіс реформ, який дуже активно діє в Миколаївській області. І зараз наша програма разом з декількома іншими програмами надає дуже велику кількість консультацій, методичних допомоги. Ми спрацюємо не тільки над надаємо консультації не тільки над створенням планів соціально-економічного розвитку, які створюються на 1-3 роки. Зараз дуже велику увагу ми приділяємо створенню стратегії розвитку громад, які розраховані уже на 7 років. Тобто, коли в нас є план, це 1-3 роки, і в нас є стратегія, то ми бачимо, що громада хоче прямувати в цьому напрямку. Громада хоче витрачати кошти держави, які вона їм надає, і власні зароблені кошти саме ось сюди. І по Миколаївській області є вже на сьогодні такі стратегії, пишуться мінімум для 12 об'єднаних територіальних громад. В наступному році, я думаю, що будуть залучатися ті 8 громад, які зараз уже поки що не охвачені, і ті нові, які прийдуть. І саме це дасть змогу не просто витрачати гроші, не просто їх проїдати, а бачити перспективи на майбутнє і бачити, яким чином залучені нові активи дадуть змогу розвивати ОТГ. Стосовно команд, які будуть це розвивати, можу вам сказати, що да, в певних громадах є кадровий голод, в певних громадах не те, що сказати відсутні, але недостатня кількість фахівців, які можуть покрити ті напрямки роботи, які взагалі потрібно зараз розвивати в ОТГ. Адже насправді, якщо ОТГ дають права міст обласного значення, фактично вони стають на рівні районних центрів, то їм зараз доводиться створювати свої відділи освіти, свої первинні центри медичної допомоги, свої центри безпеки, які включають в себе і пожежні частини, і поліцію. Тобто дуже багато є складових, яких зараз повинні управляти команди фахівців, команди влади в громадах. І тому задача наших центрів, задача інших проєктів саме навчити громади працювати в командах, навчити людей, які до цього не стикалися. І можу сказати, я недавно повернувся, ми їздили в робочу поїздку на північ Миколаївської області. Це Казанка, Володимирівка, Новополтавка, які хочуть йти на об'єднання. Так можу сказати, що у людей є велике бажання працювати в розвиток. Не просто проїдати гроші, а працювати в розвиток. І навіть якщо у них немає зараз всіх фахівців, які можуть охватити ці всі напрямки, вони готові навчатися, вони готові отримувати всю допомогу, консультативну, методичну, для того, щоб сформувати той кістяк, щоб сформувати ту команду, яка далі буде розбудовувати свою громаду і покращувати якість її життя її мешканців. Головне в цьому випадку не стояти на місці, а рухатися далі. Да. І ви в цьому їм допомагаєте. Да, ми завжди готові допомагати. Можу сказати, адреса нашого центру – це Адміральська 28/4. Ми завжди можемо допомогти нашим мешканцям Миколаївської області з тим, щоб вони могли отримати будь-яку консультацію. У нас в центрі є три особи, тобто є юрист, є директор центру і є 6 експертів, які за різними напрямками можуть надавати консультаційні допомоги. Зараз, правда, пул цей формується, але можу сказати, що експерт з децентралізації і експерт з регіонального розвитку вже є. Ще планується експерт з надання адміністративних послуг, експерт з просторового планування і земельних ресурсів, який буде надавати, експерт з комунікацій і експерт з місцевих фінансів. Пан Микола, дякую вам за зустріч, що завітали до нашої студії. Всього найкращого. Дякую. І до побачення. І нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітав експерт з регіонального розвитку, це Микола Дурман, і говорили ми про децентралізацію та регіональний розвиток. І до новин аграрних. Миколаївщина посідає четверте місце серед регіонів України з обсягів сільськогосподарського виробництва.
За інформацією Департаменту економічного розвитку та регіональної політики обласної державної адміністрації, у січні-липні 2017 року Миколаївщина покращила свої позиції за обсягами сільськогосподарського виробництва порівняно з відповідним періодом 2016-го з індексом 103,3. Тоді, як в середньому по країні, цей показник зменшився на 2%. Так, покращення ситуації забезпечено в основному за рахунок рослинництва – 105,4%, частка якого в загальному обсязі становить 83%. Окремо в Департаменті економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної державної адміністрації відзначили позитивні тенденції збільшення поголів'я великої рогатої худоби та овець. На Миколаївщині у селі Лоцкине Баштанського району відкрили сімейну ферму. Це вже шосте подібне господарство в області. Наша знімальна група побувала в гостях у фермера та стала свідком урочистого відкриття. Родина Ходаріних займається тваринництвом майже все своє життя. Подружжя має свиней, курей та кроликів. В рамках сімейної ферми в господарстві на даний час 11 дійних корів. Аби взяти участь у проєкті, Ходаріни готувалися рік. Спочатку ми з дружиною довго думали, стрівати чи не стрівати це діло. Ну, потім вирішили, що воно цього стоїть. Будівництво ми почали в серпні минулого року. Взяти участь у проєкті має можливість кожен охочий фермер. Аби отримати нове обладнання, господарі мають збудувати новий або реконструювати старий корівник. Я об'їжджав людей, які отримували 5 і більше корів, в яких є бажання збудувати за свої кошти, по нашому принципу, отаку ось, як ви бачите, сімейну ферму. Можна зробити реконструкцію, тобто старого приміщення, сарай, наприклад, чи з якогось гаража. Якщо людина виконує всі роботи на 80%, ми надаємо обладнання. Обладнання для утримання корів найсучасніше. Це доїльний апарат, таймер часу, клімат-контроль, спеціальні килимки тощо. Таке оснащення поліпшує роботу фермера чи не втричі. Раніше ми мали встати там 4 години, прийти, включити корові світло, для того, щоб вона могла встати і вже починати їсти. Це все робиться на сьогоднішній день автоматично. Окрім поліпшення умов праці в корівнику, збільшився і надій молока. Раніше надою з однієї корови був 10-12 літрів. Відтепер з новим обладнанням він збільшився в 2 рази. Відповідно, збільшилися і статки сім'ї Ходаріних. Працювала над втіленням проєкту в життя чимало партнерів. Долучилися фірми, які виробляють молочну продукцію, благодійні організації тощо. Також Україна активно співпрацює з агентством США з міжнародного розвитку, яке тільки на цю ферму виділило 6 тисяч доларів. Уряд Сполучених Штатів зацікавлений в Україні, яка є стабільним та надійним торговим партнером. І уряд США зацікавлений в тому, щоб існували такі партнери. Ферма сімейного типу родини Ходаріних розрахована на 20 корів. Вже в найближчому майбутньому подружжя планує заповнити її повністю. А до кінця цього року на Миколаївщині має з'явитися ще 4 ферми сімейного типу. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, ТНМ «Підсумки». Цього тижня президент України Петро Порошенко підписав закон про освіту. Раніше цей закон схвалила Верховна Рада. Як відзначив глава держави, це одна з найголовніших реформ, бо від жодної іншої реформи майбутнє країни не залежить так, як від освітньої. Порошенко також наголосив, закон підвищує роль державної української мови в освітньому процесі, однак при цьому забезпечує рівні можливості для всіх. Зокрема, освітня реформа гарантує кожному випускнику високий рівень володіння мовою, необхідний для успішної кар'єри в Україні. У мене прохання і до вас, дорогі і шановні вчителі, щоб престиж мови ви підвищували не лише на уроках, але й в спілкуванні з дітьми, на перервах, в виховному процесі, щоб діти бачили, що українська мова для вас – це не є суха норма закону, а живий засіб повсякденного спілкування. І від новин освітянських до новин медичних. Крапля крові врятує життя. Як лікувальний засіб, у багатьох випадках компоненти і препарати крові нічим замінити не можна. А єдиним джерелом крові є тільки здорова людина-донор. Медики наголошують, процедура здачі зовсім безболісна та займає до 15 хвилин. Далі Валентина Гурова. Музика.
День донора в Україні, як і в світі, відзначають в червні, а жителі мікрорайону Варварівка долучились до великої та потрібної справи 28 вересня. В Миколаївській центральній районній лікарні відбувся свій день донора. Річна норма збору крові для цього медичного закладу – 307 літрів. День донора організовують щороку, аби популяризувати цю вкрай необхідну процедуру в мікрорайоні. В центральній районній лікарні весь зібраний матеріал обробляється та зберігається у банку крові для подальшого використання. Ми займаємося заготівлею донорської крові, її переробкою на компоненти неоеритроцитну масу, плазму, зберіганням. І на переливання плазма у нас карантинізується, 180 діб, зберігається у нас ось в низькотемпературних холодильниках при температурі мінус 45 градусів. Плазма видається на переливання тільки після того, як донор через півроку проходить повторний аналіз крові і він виявляється негативним. Проте для донорства є й протипоказання. Не рекомендується здавати кров особам більше 60 років, якщо вони переносили якісь операційні захворювання, гепатити, потім, якщо вони вживають наркотичні препарати, алкоголь, особливо гіпертонікам і гіпотонікам. Це так же само важливо, якщо тиск вище 160 і нижче 100 систолічний артеріальний тиск. Так само не рекомендується. Якщо на венеричні захворювання самий донор хворий. Лікарі зазначають, що банк крові має поповнюватись постійно, адже необхідною вона може стати в будь-який момент і в різній кількості. Потреба велика в препаратах і компонентах крові, це відчутно, в нас немає вихідних, можуть визвати і вночі, і в святкові, і в вихідні дні. Бувають екстрені ситуації, коли потрібно пацієнту негайно переливати, а дуже часто рідкісна група крові. І щоб не гаяти час на пошук донора, завжди має бути з кожної групи крові і резус фактора в лікарні на запас, щоб в даний час зразу переливати кров і врятувати життя людини. Жителька мікрорайону Варварівка Марина Коломійцева вперше прийшла здавати кров. Дізналась про день донора з оголошення у Фейсбуці. Даю я перший раз кров. Здаю все для того, щоб кому-то можна було б допомогти. Ну, тобто, мабуть, моя кров кому-то пригодиться і зможе спасти якусь життя. А ось Наталія Матвієнко – бухгалтер у центральній районній лікарні. Кров здає вже не вперше. Жінка вважає, що це вкрай необхідно. Це якби саме мале, що ми можемо зробити для другого чоловіка без, скажімо так, ущерба для свого здоров'я і якихось своїх внутрішніх неудобств. То, чим ми можемо поділитися друг з другом. Для того, щоб здати кров, не обов'язково чекати дня донора. Аби допомогти тим, хто цього потребує, варто просто прийти до центральної районної лікарні. Там пройти попереднє медичне обстеження. Після, за умови допуску лікарем-терапевтом, здається кров обсягом 450 мл. Кров, яку здали донори мікрорайону Варварівка, буде закладена до банку крові, а вже за 180 діб вона може врятувати комусь життя. Валентина Гурова, Юрій Руденко, ТНМ «Підсумки». Ми продовжуємо нашу програму і зараз ми будемо говорити про донорство. І до нашої студії завітала гостя, це Ірина Руденко, вона координатор Миколаївського осередку асоціації, Всеукраїнської асоціації молодих донорів. Добрий вечір, я вас вітаю в нашій студії. Сьогодні ми будемо говорити про донорство. Давайте розкажіть, будь ласка, трошки ви нам про обласний осередок, скільки він діє у нас на Миколаївщині, хто в нього входить. Миколаївський осередок був заснований, скажімо так, минулого року у липні місяці. Це був з'їзд асоціації всеукраїнської в Києві, і тоді, ну, так би мовити, офіційно ми почали функціонувати. Хоча насправді ми почали трошки раніше вже перші кроки робити. Почали ми формувати його з найактивнішими учасниками снігового патруля, до речі. Так сталося, що ми після закінчення снігопаду натикнулися в інтернеті на публікацію, що хлопчику з Первомайська потрібні донори крові. Серед наших активістів був з відповідною групою крові хлопчик, і він погодився здати кров для хворого.
І вже після цього ми почали більш активно займатися цим питанням, вивчати його, досліджувати, тому що більшість із нас нічого не знали абсолютно про донорство крові. Так почалась наша діяльність нашого осередку в Миколаєві. А в чому полягає діяльність? У вас є команда, так, наскільки я зрозуміла? А ви десь є у соціальних мережах, ви поширюєте інформацію. Як, власне, відбувається цей процес вашої роботи, роботи осередку? Ну, у нас є, насправді, команда активних людей, які допомагають розвивати донорський рух і пропагувати безкоштовне добровільне донорство крові. Є сторінка у Фейсбуці «Donor.ua» всеукраїнська. Я дуже часто на своїй сторінці публікую. Є миколаївська сторінка у Фейсбуці, яку мені, скажімо так, подарували люди, які займалися цим питанням раніше, здача крові для військового шпиталю. Ми там теж публікуємось. Є сайт Donor.ua, на ньому є вся, це, мабуть, найповніший сайт, де є вся інформація необхідна як для тих, хто шукає донорів, так і для тих, хто хоче бути донором. Які є протипоказання, які є рекомендації по харчуванню, є статистика по донорству крові по Україні загалом і по нашому сайту. А як ви співпрацюєте з медиками? Чи співпрацюють з вами лікарні, може, пологові будинки, обласні лікарні, дитячі лікарні? Як весь цей процес відбувається? Ну, процес співпраці з медиками почався з дитячого відділення онкогематології. Це саме те відділення, яке потребує негайної... Найбільше, крові. Воно найскладніше, тому що там, крім звичайних компонентів крові, там еритроцитарної маси і плазми, потрібні тромбоцити. Це один з найскладніших видів кроводач, і дуже важко підібрати донорів саме для цієї кроводачі. І це, ну, перший хлопчик, якому почали допомагати, він лежав на лікуванні у цьому відділенні. Це були перші медики, з якими ми почали спілкуватися з питання донорства крові. Пізніше ми почали знайомитися із медиками, що працюють в лікарні швидкої допомоги, тому що люди, що потрапили в ДТП, там отримали різні травми, теж потребують донорської крові. Під час операцій складних теж потрібна донорська кров. Ну, потім ставалися випадки там опікових хворих, і ми познайомилися з завідувачем відділенням опіковим в міській лікарні номер 3, з лікуючим лікарем. Дуже тісно ми з ними співпрацюємо, це дуже чуйні люди, я їм дуже вдячна за їх нелегку працю. Це і відділення дорослої онкології. Тобто у вас досить активна співпраця, так? Розкажіть на прикладах, як відбувається процес взаємодії. Наприклад, мабуть так, якась ситуація виникла надзвичайна, потрібна термінова кров. Далі як? Що ви робите? В таких ситуаціях ми рекомендуємо родичам хворих, яким необхідна донорська кров, зробити запит на нашому сайті Donor.ua. Це... Вони надають найнеобхіднішу інформацію для того, щоб ми правильно підібрали, щоб система правильно підібрала для них донорів. Тому що різні типи кроводач, різні потреби, від цього залежить правильний відбір донорів. Система автоматично направляє запрошення тим донорам, які зареєструвалися на нашому сайті відповідно до потреби. Вони отримують повідомлення на пошту або у Telegram. І ті люди, які на даний час можуть здавати кров, мають таке бажання, вони відмічають, планують кроводачу. Відповідно, реципієнт бачить, що для нього запланована певна кількість кроводач. Після здачі крові вони відмічають, що вони зробили цю кроводачу. І ми бачимо, скільки реально донорів було на станції для такого хворого. Скільки донорів зареєстровано? Взагалі в системі зареєстровано 14,5 тисяч донорів. По Миколаївській області 424 особи. Коли ми починали займатися розвитком осередку в Миколаєві, налічувалось близько 8 донорів. Тоді нам було дуже складно підбирати донорів для хворих. На сьогоднішній день це значно простіше, але... Іноді, дуже коли особливо рідка група крові, це ще досі складно.
Ірино, дякуємо вам, що завітали до нашої студії, та дякуємо за вашу благородну справу. Всього найкращого і до побачення. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми говорили сьогодні про донорство. Нічні пригоди у Миколаївському звіринці, що підготували для відвідувачів в одному з найкращих зоопарків України, розкажуть наші журналісти. Вересневий вечір видався не дуже теплим, однак прихильників зоопарку це не злякало. Сотні людей прийшли помилуватися не тільки тваринним світом, а й святковим шоу. Подібні заходи для зоопарку не новина, адже відбувається четвертий рік поспіль. Цього разу глядачі стали свідками своєрідного балу «Просто неба», учасниками якого були велетні, кат та інші казкові персонажі. Такий експеримент підняв людям настрій. Замечательна ідея. Замечательний зоопарк. Лучший на Україні. Очень весело, все замечательно. І директор замечательный. Вообще настроение хорошее у людей. Пришли все с очень таким позитивным, оптимистическим настроением, несмотря на холод. Окрім містичних героїв, глядачів розважали хореографічними номерами яскраві танцюристи, виступали актори міського молодіжного театру, юні вокалісти, а також музикант, який вибивав на барабані африканські мотиви. Також організатори запросили на свято почесного гостя. Я дуже рад сьогодні теж, як і ви, бути тут і при, скажімо так, окончании одного сезона и начале другого. Потому что зоопарк работает у нас круглый год. Круглый год животные ждут вас, ждут гостей нашего города. Мы стараемся делать зоопарк каждым годом все лучше и красивее. Организаторы впевнені, що творчий задум шоу не залишив городян байдужими. Спонукатиме відвідувати зоопарк знову. Понимаете, мы когда узнали, что есть ночи в музее, почему не может быть ночи в зоопарке? И мы вот четвертый год это делаем. Получается, здесь не только зоопарк, здесь люди, вот и всякие, скажем, такие, ну, необычные персонажи, которые появляются ночью в зоопарке, чтобы было весело и интересно. Директор зоопарку також повідомив, що вже побудовано вольєр для жирафів. Незабаром у Миколаєві можна буде побачити цих тварин. Це буде двоє самців, наразі оформлюються необхідні документи та ведуться пошуки перевізника. Володимир Степанов, Ігор Чорний, ТНН Підсумки. Такими подіями запам'ятався цей тиждень. Мені залишається побажати тільки позитивних та безпечних новин. Бережіть себе та Україну. До побачення!